Він завжди для нас був героєм, завжди боровся за справедливість. Журналіст – це поклик серця, але зараз люди вже йдуть не як журналісти на передову, просто тому що, як казав мій чоловік, а якщо всі сховаються, хто ж буде захищати? Олег Якунін, журналіст, сержант Збройних сил України. Загинув 18 березня 2022 року у Волноваському районі Донецької області. Побратими кажуть, що його вбило уламком ворожої міни. Агресор прагне стерти з лиця землі будь-які згадки про свої злочини. Тому вони вбивають усіх можливих свідків – військових, цивільних та журналістів. Якби Олег Якунін не загинув від осколку ворожої міни, як журналіст, він би розказав світові про бої, які точилися поблизу Волновахи з перших днів російського вторгнення. Як лише через 4 дні після початку повномасштабного нападу на Україну, 22-тисячна Волноваха перетворилася на місто-привид. Він би розповів світові, що людям, які дивом врятувалися з пекла на сході України, більше нікуди повертатися. Вбивства та обстріли журналістів є грубим порушенням міжнародного права. Ворог може закривати очі на закони, проте закрити очі світові на злочини йому не вдасться. Адже вшановуючи пам'ять загиблих за правду, ми продовжимо розповідати їхні безсмертні історії.